Парад, на вихід, кроком руш. Проводимо нагородження гімнасток 2012 року народження. І в групі «Перші кроки» на першому місці пасічник Агафія, Київ. Дякуємо, ставай на своє місце. Серед гімнасток групи А дитячих юнацьких спортивних шкіл на першому місці Стенько Софія Лазова. На другому місці Прицька Олександра, Харків 11. Вибачте, Прицька Олександра також перше місце. На другому місці Кахній Марія, Харків 11. Дякуємо, вставайте на свої місця. Серед гімнасток групи А спортивних клубів на першому місці Бейтулаєва Амалія, Одеса. На другому місці гладкоскок Софія, Харків Ялас. Дякуємо вам. Ставайте на свої місця. Серед гімнасток групи Б спортивних шкіл на першому місці Сабурова Маргарита, Харків ХФТІ, Хілимова Марія, Харків ХФТІ та Ахмедова Сєда, Харків 5. На другому місці Цупікова Ульяна, Харків 5, Тударіка Аліна, Харків 11 та Шулепова Софія, Київ. На третьому місці Гаркушенко Мирослава, Харків 5.
Дякуємо. Ставайте на свої місця. Група Б, спортивні клуби. На першому місці Арістова Ксенія, Одеса. На другому місці Рогожнікова Маргарита, Харків, СК «Адреналін». Дякуємо. Серед гімнасток група є спортивних шкіл. На першому місці Огу Єнджела, Харків 16. Дякую. Давайте своє місце. Група С, спортивні школи. На першому місці Ващук Вікторія, Харків 5. Також з нею розділили місце Репринцева Єва, Харків 5. На другому місці Руденко Анастасія, Харків 5. На третьому Масенко Софія, Крапивницький, та Закалашнюк Надя, Крапивницький. Серед гімнасток спортивних шкіл група Д перше місце посіла Тимощенко Анастасія, Харків ХФТІ. На другому місці Ткаченко Мирослава, Харків 11. На третьому місці Фіалка Дарина, Харків 11. Дякую. Серед гімнасток групи Є на першому місці Огу Енджела, Харків 16. Дякую. Серед гімнасток спортивних клубів в групі Д перше місце посіла Каневська Варвара, Одеса.
Дякую. Головний суддівський комітет виділив додатковий подарунок, який отримує фіалка Дарина.